Країна Басків, Астурія, Фабада і піки Європи. Ми б і не знали цих слів, якби не жадібність авіаліній. У дітей були короткі шкільні канікули, і сидіти в сірій Англії, коли кругом сонце, нам не дуже хотілося. Тому ми вирішили злітати на тиждень на південь Португалії. Але коли замість ось таких цін на авіаквитки я побачив ось такі, плани різко змінилися. Тому замість Португалії у нас сьогодні буде роуд-тріп на північ Іспанії. Побачимо, якою буде ця подорож і в скільки вона нам обійдеться. А ще це відео буде особливим. У ньому, як завжди, буде багато красивих кадрів і цікавої інформації, але на цей раз буде набагато більше нас і справжніх життєвих моментів зі сміхом і фейлами. Деякі з них Світлана навіть мені заборонила вставляти. Ну і звісно, буде цілий вагон гарного настрою. Ти равлика спасає? Він блюється безконечно. Вона спасає равлика, він блюється безконечно. Смішно! Не смішно! Тому якщо вам іноді теж хочеться вирватися кудись, де світ повільніший, сідайте зручніше. Ми беремо вас з собою. Будь-яка автомобільна подорож з Англії неминуче починається з дощової дороги на паром, який за 1,5 години доставить вас у Францію. А далі 110 євро і 1100 кілометрів платних доріг, де ми розважаємося як можемо. By Kama Rivas. Now playing Totaya by Sugar on Spotify. That's extraordinary. Je m'appelle Claude. Je m'appelle Blue. No! Так, дай я йому скажу, яку? Mil tequilas. Play Mil Tequilas by Chima Rivas. Here's Mil Tequilas by Chema Rivas. Хазяїна знає, воно над вами стібеться. Ви, іспанці. До речі, якість і сервіс на платних дорогах Франції – одна з найвищих в Європі, з цілою купою добре обладнаних зупинок для відпочинку. Через це Франція дуже популярна серед власників будинків на колесах. Що, мами, вши? Прям рот лівий. Який романтичний момент. Я 3 години за кермом проїхала. З половиною, 3,5 години. 3,5 години по Франції. 120-125 годин. Назад мама буде їхати вже 5 годин. А потім один раз звозить нас сама в Іспанію. Зазвичай з Англії ми виїжджаємо о 3 ранку і до півночі успіваємо доїхати до Іспанії. Але на цей раз ми заночували у Франції, майже на кордоні з країною Басків. Ціна була в кілька разів менша, а спішити не було куди. Але чому ми вирішили поїхати саме сюди, на північ Іспанії? По-перше, коли ми півроку каталися Європою, посилання на відео я залишу в описі, ми дуже закохалися в Іспанію. Ми об'їздили її майже всю, але на північ у нас уже не вистачило сил і ми просто прилетіли її транзитом. Тому пазл був незавершений. А по-друге, природа в країні Басків така, що навіть наша знайома, котра живе у Швейцарії, сказала, що була дуже приємно здивована. Тому, я думаю, це про щось та говорить. Тут все не так, як в решті Іспанії, і навіть самі баски рідко вважають себе іспанцями. У них своя мова, своя культура і навіть своє уявлення про те, хто вони такі. Їх мова, еускара, одна з найбільших загадок Європи. Вона не схожа ні на іспанську, ні на французьку, ні на будь-яку іншу європейську мову. Кажуть, деякі слова схожі на грузинські і армянські, але це не точно. Сьогодні країна Басків – це одна з найбагатших і найрозвиненіших частин Іспанії. Столиця автономії – Віторія-Гастейс, але найвідоміші і особливі міста – це Більбао і Сан-Себастьян. Більбао – це місто, яке зуміло, так би мовити, перевинайти себе. У 19-20 століттях воно асоціювалося з димом та індустрією, але все змінилося в 90-х роках, коли Більбао зробив стрибок у майбутнє. Символом цієї трансформації став музей Гугенхайма.
Футуристична будівля з титану та скла схожа радше на космічний корабель, ніж на музей. Його відкриття у 97-му році принесло місту світову славу і навіть створило новий термін «ефект Гугенхайма». Це коли одне культурне місце змінює ціле місто. Після його відкриття сюди хлинули мільйони туристів і місто змінило свій напрямок. Тут працювали найвідоміші архітектори світу, і саме це зробило його всесвітньо відомим. Тепер його можна назвати архітектурною вітриною Іспанії. Тому якщо Барселона – це класика модернізму, то Більбао – це сучасність і майбутнє. Але в країні басків нам більше сподобався Сан-Себастьян. Дівчата, з вами можна познайомитися? О, це і єс! Окей. До 16. До скількох? 16. Не можна знайомитись? О, блін. Лев. Папа, який лев? Горіла. Це горіло? Це лев. Це горіла. Це лев. Лев! Це горіла. Який нафіг лев? Коротше, голосуйте в коментах, хто це. Температура води на півночі Іспанії зазвичай значно холодніша, ніж на півдні, але в Сан-Себастьяні вона завжди трішки тепліша. В цей день вона була в районі 18 градусів, тому, зціпивши зуби, ми навіть трішки поплавали. Колись Сан-Себастьян було маленьким рибацьким містечком з населенням буквально 15 тисяч осіб, але все змінилося в середині 19 століття, коли іспанська королева Ізабелла II приїхала сюди на морський відпочинок. Лікарі порадили їй приймати морські ванни, мовляв, вони лікують від усього, від проблем з легенями до нервів. Так от, королеві настільки тут сподобалось, що вона зробила місто своєю літньою резиденцією. А туди, де оселяється королева, звісно, підтягується і вся аристократія. Так, Сан-Себастьян раптом стає модним курортом, а набережної вулиці починають забудовувати вишуканими будинками у французькому стилі. Через це місто навіть отримало прізвисько «Маленький Париж». До речі, до приїзду королеви купатися у море тут ніхто не бігав. Воно було радше робочим місцем і портом для кораблів. А от купання для здоров'я було новою модою, яка прийшла з Англії та Франції в 19 столітті. І купалися в той час трохи по-іншому. Королева і вся аристократія використовували для цього спеціальні купальні карети. Такі собі дерев'яні кабіни на великих колесах, які коні чи люди закочували у воду, щоб можна було непомітно переодягнутися і одразу вийти в море. Ще місто відоме тим, що тут найбільша кількість ресторанів з мішленівськими зірками на душу населення у світі, а також своїм престижним міжнародним кінофестивалем. А ще тут є ретро-фунікулер, якому більше 100 років, і такий же вінтажний парк атракціонів на горі Ігельдо. Сан-Себастьян нам сподобався. Все було дуже охайно і чисто. Чимось нагадав нам Канни і Ніццу, але тут було якось навіть доглянутіше і затишніше. Сан-Себастьян, пока. Нам тут сподобалось. Ще вернемося якось. Краса. Гарне містечко, але рушаймо далі. До нашої оселі було їхати ще 4 години, тому на півдороги ми зупинилися на 5 хвилин розім'яти ноги. І ви ніколи не здогадаєтесь, що трапилось у Вероніки. Ти равлика спасає? Він блюється безконечно. Вона спасає равлика, він блюється безконечно. Смішно! Не смішно! І врятувавши равлика, ми нарешті доїхали до нашої оселі на наступні 6 днів. Це ми не тут живемо, ми живемо нижче. Тому під сходами комуна. Ну тут прям таке село автентичне, іспанське. І дощик іде, краса прям. Зупинилися ми в невеличкому селі Местас-де-Кон в регіоні Астурія. Воно просто ідеально розташоване у півгодині їзди від моря і національного парку Піки Європи. І цей будинок ми зняли всього за 60 євро на добу.
Не знаю, чому ціна була такою низькою. Всі сусідні будинки були мінімум вдвічі дорожчі, тому давайте будемо вважати, що нам просто пощастило. Особливо враховуючи, що тут у нас був свій сад і навіть батут для дітей. Вчора ми майже весь день провели в Русі, тому сьогодні ми вирішили виспатися і нікуди не їхати, просто влаштувати собі сімейний вихідний день. Цього так не вистачає в звичайних буднях. Наркоман дозу получає. Дивись, не розляпай. О, крема чи як називається? Да? Облизати? Крема. Бо тече! Як там курочки? Тільки одна сіра наспялася. Чи що нам наспялиться? Так дивись, скільки там курочок. Ми такі маленькі там в куточку. Курчатка. Такі біленькі курчатка. Бо я сьогодні проснувся, хтось щось телефон зажужжав, чи смс-ка прийшла, чи щось таке, це від ночі. Дивлюсь 7:40, блін. Перевернувся на бік, просинаюся 9. О другої смс-ки, а потім третій вже в 10 чи в 5. Думаю, ладно, візьму трубку, хтось домагається, так піднімаю. Вітаємо, ви перемогли! Підлітка. Підросток. Підросток. О, блин, Суржик новий левел. новий суржик. Є діти, а є просто підросток. Наш новий шеф-кухар. Наш фірмовий іспанський чайник. О, точно. Така машина є з капсулами. І тостер є. Все є, чайника нема. Ну а поснідавши, ми зі Світланкою пішли в розвідку в саме село. Город баби Люби. Цибулька, картопелька. Хто хоче картопельки покопати? Тебе, мабуть, всі коти на районі б'ють. О, Боже. 3 метри пройшли, 250 зупинок. Лишаємось тут, дивись. Як рідні Карпати. Ви, до речі, маєте канал Світлани? На 270 тисяч підписників, якщо ви не знали. Плюс 10 підписників. А ну давай ще десяточку. Ми тут зі Світланою спорили, коли снідали сьогодні. У нас на столі квіти стоять живі. Кали, а кали це що? Не квіти? І вона каже, вони тут не ростуть, це десь з Голландії їх возять. Я кажу, хто ж тут в Голландії буде вести на стіл нам квіти? І ось ми прийшли до річечки, вон ростуть, і вона перша помітила і каже, все, винна мені шоколадку. Хазяїн молодець. Пішов до річки, нарвав. До речі, такі будиночки, як у нашій оселі, були по всьому селі. Вони називаються Орео, і це справжній символ Астурії і півночі Іспанії. Це традиційні комори на високих кам'яних ніжках, щоб миші та волога не потрапляли всередину. В них зберігали зерно, сіно і інші продукти. І, що цікаво, у кожному селі Орео виглядав по-своєму, а чим більший і красивіший він був, тим багатшою вважалася родина. Сьогодні вони вже мало для чого використовуються, але стоять і досі. Деякі відреставровані, деякі старенькі й похилені, а деяким і взагалі по кілька сотень років. Ми обійшли лише невелику частину села і можна було б гуляти і далі, але потрібно було годувати дітей. Все своє вожу з собою, як то кажуть. Тефаль Оптігриль рекомендую. Якби можна було вибрати щось одне, мікрохвильовка чи гриль, я б гриль вибрав. І вирішили цей раз поекспериментувати. Придбав зарядну станцію, щоб десь на природі в горах зупинятися. І все, будемо зараз хот-доги їсти. Приготування.
Ой, та ви що, навіть Мар'яна вийшла попригати. Треба в календарик обвести. О, так де мій таран не дійшов би. Дивіться, люди добрі. Ні. Кока-кола і пепсі. Тобі теж пепсі? Ви поділитесь? Да. Ти хочеш. А що? Посмотритесь? Морозиво? Сок. Яблуко. Давай, Граємо в крокодил, знаєш? давай, когда. Банан. Морозиво. Яблуко, слив, мороз. Ну нема ж морозиво, що це може бути. Печива нема, яблука нема. Кекс. А, Поремонтував Ніки шляпки. Як ти? Чекай, Саморізами закрутив. воно гострес. Ну так я ж не туди, а нижче. І все, тримається, да? Я моя папа, ти... Інженер у мами, я знаю. Да. Я у мами інженер. У нас тут обслуговуючий персонал бігає. Muchas gracias. Це що, теж викидати? Я тебе викину. Я ще забирати. Питає, чи хот-дог викидати ще. Це теж. Це бачите ли це? Це хоче або кексик, або телефон. От так. Що ж, пообідали, можна тепер провести екскурсію і малечі. Знаєте, чого ховається? Бо каже, що це не Іспанія. Кажу, а де ми? Вона що, ми в Іспанії? Ти впевнений, що це не отруйний той? Ні, не впевнений. Забери його. Та це не нормально все. Чого це має бути отруйний бур'ян? Це діти асфальту. Боже. Це воно. У сільського татка отака от доця. Я може бур'яни не люблю. Ну як зонтика, міні-зонтика. Так боїся. Каже, а я люблю, каже бур'яни. Гарний був день, спокійний, а от завтра буде набагато насиченіший. Із самісінького ранку вже було сонечко і тепло, тому першим ділом ми вирішили поїхати досліджувати північне узбережжя Іспанії і його пляжі. І вони тут відрізняються від півдня країни. Тут вони більш дикі і зелені, а замість пальм біля берегів гори та скелі. Боже, дитина щаслива, де яке поле бігти можна. Погнали! І в цьому їх магія. Тут багато маленьких заток і майже немає людей. Місцеві жартують, що на півночі у вас більше шансів зустріти серфера, ніж туриста. І так по суті й було. Лише ми, декілька інших туристів і ціла купа серфінгістів. І хоча на вулиці було майже 30 тепла, купатися щось не дуже хотілося. В Сан-Себастьяні декілька днів тому вода була ще терпима, а тут якось зовсім не хотілося лізти. Та це, власне, і не планувалось. Ми приїхали досліджувати північ Іспанії і відпочивати на природі, а не купатися. Тому давайте продовжувати. Але спочатку обід в якійсь дуже красивій затоці. Чикен-баняня, чикен-баняня, Підростаюче покоління прийме чикен-баняня, канал у спадщину. баняня. Чи ти хочеш? Ні, спасибо. Ні? А на десерт нам захотілось морозива, за яким ми поїхали в сусіднє містечко Рібадеселія. І там ми мало не стали мільйонерами. Коротше, Свята об'їлася морозивом, поки я з нею ржав. Тут такий звук. Коротше,
прилетіло не морозиво. Можна не облизувати. Дай не. Блін, чайка жесть. Потім ми ще з годинку позасмагали на пляжі, подивилися на місцевих серфінгістів і вирушили до нашої оселі, так як сьогодні у нас заплановано особливий вечір. Але додому ми поїхали іншою дорогою, і там на нас чекав сюрприз. Як нас так виходить зупинятися і натрапляти на різні такі речі? Просто їхали. Не знаю, як для вас, а для мене підвісний міст серед гір над річкою – це щось особливе. Напевно, у минулому житті я був гуцулом, і тому мене так і тягне в гори. Не знаю, як це пояснити, але в таких місцях прямо відчуваєш, як всі твої клопоти зникають, а внутрішня батарейка заряджається енергією гір і природи. Світлана вирішила всіх побалувати. Так, ідіть далі. Каже, там ящерка. Ну, будемо вважати, що там ящерка. Дайте, я хочу. Його треба підсолити. Що ти з цього будеш їсти? Я буду оце їсти, оце очі на мене дивляться, мені подобається. Божечки, а що ж, як це ж їсти оце моя твоя не понімать. Що ж, дітей нагодували, тікаємо з дому. Куди йдемо? З п'яточком. Річницю відмічати. Сільську чайхану. Ну, сільський ресторан. У нас такі пейзажі там позаду. А ми тут вирядилися перші на селі. Будемо зараз куштувати місцеві делікатеси. Фасолю з кров'янкою. Ну, ми погуглили, щоб не впасти обличчям, як там кудись. Вгадайте, звідки ми йдемо? З зачиненого ресторану. Вівторок вечір. Не довіряйте Google картам в Іспанії. У нас сьогодні ювілей, 15 років весілля. У нас традиція кожен рік забувати про нього. Цей рік ми не забули, все як класно. В Іспанії співпало, ресторан знайшли. Прийшли, він зачинений. І був вівторок, один день в тиждень зачинений. Ну тепер челендж. Як це, місцевим селам знайти відкритий заклад, щоб зараз це відсвяткувати. Пригаємо в гольфік і погнали по селам шукати, бо хочеться і місцевої кухні. Побажайте нам удачі. Погнали. Ми все-таки знайшли місце. Вже скоро зачиняється, але ми не підемо, не поїдемо. Але з таким видом і звуками. Ой, як воно побігло. Ну. Так, Чуть не набила мене тут пані. сказала, ми не так наливаємо. Сідерно. Цей сидр роблять із спеціальних місцевих яблук, здебільшого кислих сортів. І головна різниця від того сидру, який ми звикли бачити в магазинах, у тому, що він майже без газів.
і саме тому тут придумали унікальний спосіб подачі. Офіціант бере пляшку, піднімає її високо над головою і наливає тонким струменем у склянку, яку тримає майже біля колін. Сидр під час падіння насичується киснем, оживає і стає іскристим. Традиція настільки жива, що в Астурії навіть проводять змагання з наливання сидру. А для туристів придумали сучасну версію – спеціальні підставки з кнопкою. Ставиш пляшку, натискаєш, і сидр лється сам тоненьким струменем, як у професіонала. Бачите, повинно так. Ага. Щоб кисне і по чуть-чуть п'єш. А я думав його все. Смачно? Ну да. Як домашній квас. Йопте. Не солодкий. Смійся. О, як пахне. Давай. Який свіженький. Ні, на квас не схожий. Ну реакція її була, коли вона прийшла, я вже пів чашки налив. Така, ну. Щас я тебе буду стільцем бити. Забрала його. Але да, класно, бачиш, як системка. Але що воно тут проганяє? Воно, мабуть, тут... Воно киснем прокачує, його більше додає. Коли ми йшли сюди, ми хотіли скуштувати саме традиційні і місцеві страви. І так ми й зробили. Ого, це так порція. Це як називається? Кучоро, по-моєму, чи якось так. Ну це вже я вам потім, зараз я вам за кадром розкажу. Це качопо. Можна сказати, астурійський шніцель. Беруть 2 величезних шматки яловичини, між ними кладуть сир і хамон, усе це панірують і смажать на сковорідці. В результаті виходить відбивна, яку точно потрібно їсти удвох. Хоча місцеві скажуть, що це порція на одну людину. Коротше, я скуштував, кажу, нормальна така відбивнуха. Оце... 3 шари. Да. Ну, тут реально м'ясо різного. Биточок такий то. Ще такі якісь. Але однозначним фаворитом стала фабада. І як? На що схоже? Ну я тільки що поки хліб мочив, але аромат відчувається як з печі десь в бабусі в селі. От саме запах такий печі, колись борщ такий їв. Коли ти на плиті вариш один смак, а коли в печі геть зовсім інший. О, да. От такий трішки ніби копчений з димком, ніби шашличок п'єш. Це найвідоміша страва Астурії. Густа юшка з великої білої квасолі, яка повільно тушиться 3 години. Туди додають шматки свинячого бекону, чорізо і морсілію, нашу коров'янку. Воно все кипить, просочується спеціями і виходить густий суп, від якого вже після першої ложки хочеться спати. Ідеально для холодного північного клімату. Взяв собі, а в тарілку до мене лізе Світлана. Joey doesn't share food! А що ти казала, ми приїдемо додому, будемо робити? Бо я твій варіант забувся, я свій пам'ятаю. Не скажу. Ні, а що ти казала? Смачна фасоля. Так, каже, приїдемо додому, будемо що робити? Я не пам'ятаю. Ну якось так одночасно. Каже, приїдемо додому, будемо там щось радіти. Кажу, не радіти, а передіти. А вона каже, не можна таке на Ютуб. А я кажу, можна. Ви поймете і підпишетеся. Тарілка борщу з квасолею, що ще вдома можна робити? Але смачно. Стидно, Світланці за мене, але що зробиш, уже 15 років. Мучаюсь. Розписані, 20 років разом. Світланка не дуже полюбляє лактозу, а це щось явно злече. Це рисовий пудинг на молоці. З корицею. Ну, воно холодне. Я думав, воно буде гаряче. Це ж не крем? Да. Це арос кон лече – солодкий рис, зварений у молоці з цукром, корицею і лимонною цедрою.
Наїлися. На силу йдемо. Ще й з собою забрали. Ще й з собою забрали. Бо все не влізло. Скільки іноді всього можна встигнути за один день? Як я вже казав, наше село знаходиться якраз між морем і національним парком Піки Європи. І сьогодні ми будемо підкорювати його висоти. І коли ми їхали туди, по дорозі побачили ось це. Це базиліка Ковадонги. Мало того, що вона виглядає просто епічно, так і виявляється, саме тут почалася історія християнства в Іспанії. 1300 років тому тут відбулася битва при Ковадонзі, коли астурійський вождь Пелайо з невеликим загоном розбив мусульманське військо. Звідси й почалась реконкіста, яка тривала майже 800 років. Реконкіста, якщо коротко, то це період, коли християни відвоювали Іспанію у мусульман. На згадку про цю перемогу у 19 столітті вирішили звести нову святиню. Архітектори обрали неороманський стиль, а матеріал – рожевий вапняк із місцевих кар'єрів. Завдяки цьому, здається, ніби вона стояла тут завжди і має просто казковий вигляд. Зараз Ковадонга – це не тільки релігійний символ, а й туристичний. Щороку сюди піднімаються тисячі людей, щоб побачити цю красу, відчути атмосферу та і просто насолодитися неймовірними краєвидами довкола. І я їх розумію. Як же все-таки круто їздити по горам. Кожні 2 секунди зупинки. То якийсь замок, то якийсь каньйон, то якась скеля. Люблю я все-таки гори більше, ніж море. Це однозначно. Може хтось з вас, до речі, жив і на морі, і в горах? Що вам більше подобається? Тому що Світлана не може трішки вирішити, де все-таки краще місце для життя. Чого надута? Того? Поки мене 5 хвилин не було, вже надулась на маму? Конечно. Угу, звісно. О, серйозна ковбаса. О. Машина железнопом. Ніка десь щойно арматуру знайшла, де переїздить з арматурою. Каже, будеш мене лякати дроном, я, каже, його зіб'ю. Тобто, якщо твій дрон буде мене пугати, я його розіб'ю своєю железнопом. Ну, то я щойно це й сказав. Тільки по-іншому. Зараз ми будемо смакувати морозиво. І навіть тут, над кав'ярнею, цей традиційний будиночок місцевий. А ще поруч із базилікою є священна печера, де за легендою Пелайо бачив Діву Марію. Там зараз знаходиться маленька капличка з його гробницею. Для декого це місце паломництва, а для більшості неймовірно атмосферна точка в горах. Але це все-таки була незапланована зупинка, тому рушаємо далі. Якщо ви уважно дивитесь мої відео, то напевно пам'ятаєте, що Світланка боїться висоти, а особливо серпантинів в горах. Тому підйом для нас часто закінчується панікою, сльозами і розворотом назад. Але в цей раз я її умовив зупинитися на півдороги, щоб трішки відійти і заодно помилуватися краєвидом і пообідати. Зупинилися трішки по дорозі на оглядовому майданчику, тому що у Світланки трохи паніка. Вона дуже боїться всяких серпантинів, особливо їздити по краю дороги. Мар'яна вон її заспокоює, Мама не а так то до сліз. трошки боїться. В обморок може впасти, а це возможно.
Ми друзі. Такі великі. Де вони там сидять? Ось там купка сидить. І це не овечки, це птахи. Де? Бачиш, до них зараз полетить, мабуть. Один приземлився, і ще один підлітає. А виглядають наші овечки маленькі. Всі такі проходять, чого, блін? Електрогриль серед гір, акумуляторний, напевно. Без нічого. Трохи відволікшись, Світлані стало легше, і вона погодилася рушити далі вгору. І уже буквально за 10 хвилин була кульмінація. 2 просто нереально красивих льодовикових гірських озера, які утворилися тисячі років тому. Не бійся, підходь. Більше озеро називається Енол. Його глибина близько 22 метрів, а менше Ерсіна з глибиною всього 3 метри. Гори, чистесенькі озера, корівки з дзвониками пасуться. Все як в інстаграмі і прямо як з листівки. Ніку попросили сфоткати. На якій мові невідомо, мабуть, на іспанській. Зараз покаже їм. І подобається. Умнічка. Але як я взагалі дізнався про ці озера і гори? Колись давно я випадково побачив фото ось цих скель десь в інтернеті, і мені захотілося зробити і своє таке. А коли я дізнався, що вони знаходяться на півночі Іспанії в національному парку Піки Європи, відразу зрозумів, що одного дня я сюди приїду. До речі, назву цим горам дали американські мореплавці. Коли їх кораблі підходили до Іспанії, саме ці засніжені вершини вони бачили першими. Так от, ці озера знаходяться саме в цьому парку, але його символу гори Наранхо-де-Бульнес висотою 2,5 км звідси не видно, тому мій гештальт був не закритий і потрібно було це виправляти. Для цього ми закинули дітей додому, а самі рушили зустрічати захід сонця на один з оглядових майданчиків, звідки можна було зробити те саме культове фото. І поки ми шукали той майданчик, сталося ось це. Уявляєте, летів так низько, що зачепився камерою за асфальт. Але добре, що одночасно в цей момент я почав підніматися і дрон чудом вижив, постраждав лише захисний фільтр на камері. Ще б, напевно, 10-та доля секунди і все, збирав би його по частинах. Піки Європи. Національний парк. Знайшли оглядовий майданчик, те що треба. З 200 баксів скажу де. Щоб ви не катали стільки, скільки ми. Бо на всіх оглядових майданчиках в Google однакові фотки, а насправді зовсім не то. Почесав ставити камеру. На захід сонця через півгодини. Пристроїться. Наранхо-де-Бульнес дослівно перекладається як апельсинове дерево з Бульнеса. Це село таке, що знаходиться поруч під скелею. Чому апельсинове дерево? Бо на заході сонця скеля забарвлюється в помаранчевий колір і виглядає так, ніби вона світиться зсередини. Її стіни практично вертикальні, і для альпіністів вона як святиня. Вперше її підкорили в 1904 році за допомогою мотузок з конопель і дерев'яних черевиків. З неї ж і почалася історія іспанського альпінізму. Сидимо зі Світланкою в машині, чекаємо, поки записується для вас таймлапс піків Європи. І кажу,
наскільки нам повезло. От все небо чисте, подивіться. А над самими скелями ідеальні хмарки. А ось, власне, і сам таймлапс. Зустрічати захід сонця – це завжди добре, але пора їхати додому, до дітей. Не знаю, чи ви вперше на нашому каналі, але колись ми півроку їздили Європою, і Іспанія стала нашою чи не найулюбленішою країною. І якщо ви були лише в Барселоні чи Мадриді, то повірте, ви не були в Іспанії. Дуже раджу подивитися мій великий випуск про неї. Ми проїхали фактично всю країну, і іншого такого відео на YouTube точно немає. Скільки всього тут є. І все таке різне і контрастне. П'ятий день у нас був на релаксі. Поснідавши, ми вирішили влаштувати всім свято. Ми зі Світланою хотіли на пляж, а діти нікуди не хотіли. Тому, ви здогадалися. Познайомився з пані з Куби. Як узнала, що кава не для мене, для тебе, то плюнула туди. Так, іспанська кава перша. Але ж ми її знайшли. Так. Що я з вазеліном ходжу? Губи мастим пересихають. Після пляжу ми всі разом пішли до місцевого ресторану, який знову був закритий. Далі до власника будинку приїхали внучки з собакою. Потім ми зустріли захід сонця в селі на Сіні і влаштували собі диско перед сном. А от шостий день уже був більш насиченим. З самого ранку ми вирушили до місцевої Каліфорнії в годині їзди від нас. Це парк Секвой у Монте-Кабесон. Зовсім не те, чого очікуєш від Іспанії. Його посадили ще у 40-х роках. Тоді в Іспанії багато експериментували зі швидкорослими деревами, які могли б забезпечувати промисловість деревиною. Їх привезли з Північної Америки, і вони чудово прижилися завдяки вологовому клімату Кантабрії. Але дерева виявились надто довговічними для бізнесу. І тепер це не плантація, а казковий ліс. Висота цих велетнів як 15-поверхівка, і це популярне місце для сімейних поїздок, фотографів і просто тих, хто хоче трохи тиші серед природи. А ця патики находить. Коли лісничий іде спати, Ніка прокидається і починає в лісі гілки красти. Да. Ніка в нас unstoppable. Поки не доколупає, не зупиниться, хоч і кричи, хоч не кричи, да? На, і тобі. Продаю ці палички мої. Я їх в машину з собою взяв. Після прогулянки ми нагуляли апетит, і, як ви напевно здогадалися, поїсти в закладі нам знову не вдалося, ніби пороблено. У нас тут дрова розтоплюються. Всякі фігню намалювала. Фігня. Ну бачиш, дивись, Ням-ням-ням, смачні нігтики. Узнаєте, як вам Іван порежів? Тому гриль цій поїздці дуже виручав. Хто ж відмовиться від смаженого м'яса та овочів на природі? Хіба що наші діти.
Тепер не скажемо, що діти не їдять овочі. Да. Голодні діти, щастя в сім'ї. Попросили перчик їсти. Аби не татові готові. Ви молодці, аби не ходоги їсти. Бідненький перчик жують. Приїхали в місце перекусити. Папа сосиски жарить на грілі там, на лавочці, не знаю, як вам показати. Десь отам от. Тут красиво. Ми вже заїжджали колись на таке саме поле, похоже. Тільки там був маленький майданчик, там, де ми вже їли на лавочці з пакетиком. Там сосиски ще будемо жарити. Ну, це хот-доги, типу хот-доги, да. Будемо хот-доги їсти. І там всякі вкусняшки, печеньки, все таке. Красиве місце. А потім ми, можливо, поїдемо в лабіринт із великих ушів. Ви представляєте, там майже година потрібно, щоб вийти з нього. Представляєте, як це довго? Представляєте? Тому давайте їхати, бо погода починає потрохи псуватися. Як Ніка вам щойно заспойлерила, це найбільший зелений лабіринт в Іспанії. Його висота понад 2 метри, а довжина доріжок більше 5 кілометрів. Щоб вийти з нього, потрібна в середньому 1 година. Тому я не заздрю цим людям, які опинилися в ньому під час дощу. Хто хоче в лабіринт? Біжи. Біжи, вон. Ми біля нього Ось за забором. зупинилися. Прямо там, воно біжи. Ентрада, він пише. Тільки Ентрада. візьми телефон, якщо що. Я кажу, підніму дрона і буду тобі казати вправо, ліво. О, кава така майже як з Вацака. Ні, ну я бачу, вона молола, варила, це моє просто зерна мовити. Але ладно. Антиреклама. Хто сказав, що погано? Не знаю, може хтось любить з Вацака. Заливає! На жаль, дощ був довгим і до лабіринту ми так і не потрапили, тому рушили назад додому. І чим далі від лабіринту ми віддалялися, тим кращою ставала погода. Мар'яна каже, я тепер вся мокра в піску і без морозива. Ніка мені спортила весь настрій за день. Ой, Ніка, ти чого зіпсувала Мар'яні настрій? То я тебе питаю, чого? І я не знаю. А який настрій, каже, як його не було, так? Да? Не знаю, спитайся в неї. Чого я тобі спойлерила? Скажи. Скажи. То я не знаю, чого ти іспортив настрій. Малюками своїми чудесними. Малюнками чудесними? Ні, то ж ти мені все морозиво облизала. А, точно, боже. Я морозиво згадує. Вона потім ще отак один раз лікнула і все, вона вже віддала, блин. Мар'яни залишилось там морозиво, буквально чуть-чуть, Ніка каже, дай попробую, і така лизь, і все. Та чуть-чуть осталось, не доїла, і все. І Мар'яни не було останнього цього лизь, і все. В голові не клацнуло, шукаємо морозиво, щоб клацнуло. А от ніде немає. Ямпанного морозиво. Морозиво, на жаль, ми таки не знайшли, зате вечеряти поїхали уже в перевірений нами заклад. Собі замовили смачнющу фабаду, а дітям супчики з морепродуктами. І хоч це ще не кінець подорожі, сьогодні 7-й день і ми з'їжджаємо з нашої оселі. Тому від горя ми зі Світланою приклали баночку згущенки, прибралися в оселі і рушили додому. Ми дуже любимо Іспанію і ніколи не покидаємо її з пустими руками. Нехай італійці не ображаються, але в Іспанії оливки однозначно кращі. Ми завжди беремо собі з запасом. Також в Іспанії багато класних журналів про декор, які полюбляє Світланка. Ну і паливо. Тут воно значно дешевше, ніж у Франції, тому заливаємо повний бак. І нам має вистачити на 1200 кілометрів до самої Англії.
Далі зупинка в одному з фешенебельних французьких ресторанів. Ви знали, що у Франції найбільше Макдональдс з усіх країн Європи. І з досвіду можу сказати, вони тут ще й найгірші. І хоч антураж цього в ретро-стилі нам сподобався, інгредієнти страв, напевно, також були ретро, і ми половину замовлення просто викинули. Вкотре переконую, що Макдональдс – це лише про морозиво і каву, а не про поїсти. Тому ми заїхали на оглядовий майданчик над морем і влаштували собі уже останній на цей раз пікнічок. Пост здав, пост прийняв. На початку відео я обіцяв вам порахувати, в скільки ця подорож нам обійдеться. Так от, паром в обидві сторони між Англією і Францією 280 євро, платні дороги по Франції 220 євро, пальне 250 євро, житло у Франції 75 євро, житло в Іспанії 360 євро. Ну і все решта, включаючи продукти і кафе, в районі 400 євро. Тому ми помістилися в 1600 євро, що дорівнює близько 1400 фунтам. А авіалінії у Португалію хотіли з нас взяти більше 2100 лише за самі квитки. До речі, мені цікаво, чому ви додивилися це відео до кінця? А ще, якщо ви не перший раз на каналі, то помітили, що іноді я роблю сімейні випуски, а іноді сольні. Тому голосуйте, який з цих форматів вам більше подобається. Якщо сімейний, то клацайте сюди. А якщо сольний, то сюди. А я тим часом працюю над наступним. Обняв, припідняв і до зустрічі там.